Баньба! Закрепляйте, закрепляйте! А мы не идем! Чому ви не даєте закріпити? Ми тут стоїмо, ми не йдемо! Ми тут стоїмо! А де лента? Чого ні? Покажи мені! Колеги, давайте хто ще не робить, дійте стовпи! Колеги, є стовпи, давайте на стовпах верхопи теж! Ленточки, деточки! Давайте! Дайте стяжки, пару стяжок! Дайте пару стяжок! Давай, стяжки, да! Давай! Ніхто нікуди не йде, без кипіші, спокійно! Без ексцесів, без... Ви ж тут не знімаєте, вони підійшли до нас. Ви ж у нас і так позабирали, вам ще одне запасні. Все нормально, спокійно, без нагнітання ситуації. Домой позабирали. Да, да. І граби теж. Не хватало, наверное, їх. Ленточки чорні. Вниз. Ага. Розверніть в другу сторону. Валера, немає значення. Кому стяжки ще? Все. Ні, зараз нормально. Все. Сюди. Валера! Маєш, може є. Все, нормально. Все, хватит. Все равно оборвут. Ну зачем? Ну, оборвут, не надо. Если, да. Лучше будете обрезать. Сейчас мы уйдем, они оборвут все равно. Дайте сфотографировать. Давайте, давайте. Фотографируйте. Хочешь прицепить, хочешь не дали активно забирать. Я не хочу.